Христос воскрес! Квітує Україна, наш край веснянім маєві чудес. Звучить чудово мова солов'їна. Христос воскрес! Воістину воскрес! Невгамовні, а ви вже посмакували пасочкою, писанками і ковбаскою? А що смакувало вам найбільше? Мені солодка та м'яка пасочка, і писанки, і ковбаска. Подивіться і скажіть, чого не стало в моєму кошику? Друзі, а ви відвідували своїх рідних на свято Великодня? Сьогодні я розповім вам казку про пригоду, яка трапилася з дівчинкою на ім'я Параска. Казка називається «Великодня пригода». Її написала українська письменниця Леся Храплива-Щур. Засвітило сонечко ранком у віконечка. Поклала мама в кошик паску, писанки, ковбаску та покликала донечку Параску. Від себе і від батька, і від мене занесеш бабусі свячене. І пішла Параска, в кошику ковбаска, писанки і паска, а дорогою дивуються горобчики, що в Параски вишита запаска. Іде Параска, вийшла на горбок, а до неї бровко песик скік та скок. Куди ідеш? Та що несеш? Несу я паску, писаночки, ковбаску. Від батька і від мами, і від мене несу бабусі свячене. А не буде там чого і для мене? Бровко питає, хвостиком махає. Писанки, матуся, написали оленями, півниками, сонцями прикрашали. Не на те трудились мої ненька, щоб з'їв бровка писанки смачненько. Подивись, Парасю, ще раз на свячене. Може, там знайдеться що для мене. Бровко питає, хвостиком махає. Білу паску немалі це речі. Мама цілу ніч місили, ще й пекли у печі. Ой, багато мали з нею праці. Чи ж годиться пасочка собаці? Подивись, Парасю, ще раз на свячене. Я голоден, чи нема нічого в кошику для мене? Лиш ковбаска, вся товстенька, з салом. Мама її довго начиняли, ще й пекли. Я знаю, їсти ти готовий, та не дам ніяк ковбаски псові. Поглянь, Парасю, в кошик, ще ж бо не порожній він. Бровко благає, хвостиком махає. Не порожній, ще остався хрін. Викопала я його сама в городі. Може, стане бровкові пригоді? Дала Параска бровкові ласощів тих, а бровко лиш понюхав та апчих! В носі закрутило, в очах потемніло. Пчихнув бровко, заточився та штовхнув Параску. Випустила вона з рук кошик, паску, писанку, ковбаску. Покотилася з горбочка паска, а за нею стежкою всі писанки, ковбаска, а за ними кошик і Параска, а за ними гавкаючи бровко пес. Котилися ранок весь. Аж мусили стати, бо докотились до бабусиної хати. Стала тоді Параска, позбирала в горщик паску, писанки, ковбаску та промовила. Бабусенько, я від мами і від тата, і від мене принесла ласощі вам та свячене. І сказала, яка пригода приключилася, як усі вони з горбочка покотилися. А бабуся, ну Параску цілувати, посадила її на покуті в хаті, а бровкові біля порога дала велику кість, а він зубами хап і їсть, і досі їсть. В казці ви почули нові незнайомі слова. Це запаска та покуття. Запаска – це жіночий одяг нижньої половини тіла. Запаскою також називали фартух.
Покуття – це куток в українській хаті, в якому вішали ікони. Вам сподобалась казка? А куди йшла Параска? Вона йшла до бабусі. Що вона несла в своєму кошику? Паску, писанки, ковбаску. А хто підбіг до Параски? Песик Бровко. Що просив Бровко? Він просив щось смачненьке. А чим Параска поділилася з песиком? Хроном. Що трапилось, коли песик понюхав хрін? Він чихнув. А чим бабуся пригостила песика? Кісточкою. А чим би ви пригостили песика Бровко? Намалюйте малюнки та надішліть. До зустрічі, друзі!